Доброго ранку, шановні слухачі. Дуже приємно, що підключається, я бачу, все більша і більша кількість людей. Чи видно, чи чути, є звук, зображення? Так, все є. І звук, і зображення. Добре, дуже вам дякую. Я бачу, ви ведете в чаті таку активну переписку. Це ви відмічаєтеся... Хто є, кого немає, які групи, так? Так. Добре, тепер таке прохання організаційне, ну, напевно, вже вам казали, що бажано би було камери зараз, не камери, а мікрофони повідключати, для того, щоб не заважати проводити лекційне заняття, і будете включати тільки мікрофон з метою задавати якесь запитання, якщо якісь виникнуть проблеми, не видно, не чути, не зрозуміло. Мене звати Ольга Петрівна Слюсарчук, я кандидат економічних наук, доцент кафедри економічної політики та врядування. І представляю вам сьогодні нормативну дисципліну нашої кафедри, яка називається «Економічна політика та врядування». Буду вам спочатку розказувати, показувати, що від вас вимагається. Отже, зараз включаю презентацію поетапно на комп'ютерах, оскільки їх тут два. І ви будете мені казати, з'явилася презентація, не з'явилася. Якщо є презентація, є? Так, є. Видно нашу презентацію, чудово. Ну, трошки складно з двома комп'ютерами, але нічого, ми справляємося. Що це в нас за дисципліна економічне врядування і публічні фінанси? Це єдина нормативна дисципліна по економічній кафедрі, яка включає в себе багато компонентів, багато тем різних. Можливо, комусь вони будуть знайомі достатньо сильно, може хтось мало знайомий з цими темами, але ми маємо з вами пройтися по основах. Тобто, так, бачу, хтось підняв руку, чи це випадково? Світлана Байдацька підняла руку. Якесь є питання одразу? Або швидше це випадковість? Добре, думайте ще, оскільки час у нас таки досить обмежений, порівняно з тим, який би ми мали з вами очно в аудиторіях, то ми маємо трошки стислий час. Якщо ви бачили, частина наших занять – це Zoom-формат, частина у вас записано дистанційний формат. Отже, в Zoom-форматі я вам постараюсь розказати, пояснити саме основне із цієї дисципліни. А дистанційний формат буде означати, що ви будете знайомитися з лекціями, які вже у вас є представлені в системі дистанційного навчання, електронний підручник. Також дистанційний формат передбачає, що будь-які запитання, які у вас виникли чи під час сьогоднішньої Zoom-конференції, чи потім в процесі перегляду опрацювання лекційного матеріалу, ви зможете задавати. Задавати питання через систему дистанційного навчання можна через консультаційний форум. Всі зараз консультаційні форуми по всіх потоках на мене підключені, тобто ви всі питання будете адресувати мені. Отже, наша дисципліна – це є навчальний план дисципліни. Вона складається з 5 тем. І якщо хтось навчався колись в економічних університетах або якісь програми MBA, то це є тема перша, іншими словами, це є основні статистичні методи, ми їх називаємо дещо ширше кількісні методи, які ви можете використати в публічному управлінні. Ще раз прохання виключати, будь ласка, мікрофон. Виключили, дякую. Отже, тема «Кількісні методи в публічному управлінні» – це ми будемо вивчати з вами основи теорії статистики. Для чого? Не для того, щоб ви щось там рахували, перераховували, для того, щоб ви могли приймати якісь певні управлінські рішення на основі якоїсь цифрової інформації, щоб ви могли правильно інтерпретувати цифри, розуміти одразу цифри правдиві, неправдиві, тобто для прийняття управлінських рішень. Тема друга, це в нас теж буде сьогодні.
мікроекономічні аспекти економічного врядування, економічний аналіз публічної політики. Ми будемо розглядати основи мікроекономіки, але які основи мікроекономіки? Ми будемо більше акцентувати увагу на тих мікроекономічних питаннях, які теж найважливіші в процесі публічного управління. Тобто для прийняття рішень, для економічного аналізу публічної політики. Так само макроекономіка, це тема третя, макроекономічний аналіз в економічному врядуванні. Оці всі три теми протягом сьогодні і субота буде макроекономічний аналіз, буду я вам їх представляти, ці теми. Тему четверту-п'яту, які стосуються публічних фінансів, бюджету, бюджетного процесу, вам буде розказувати наша завідувач кафедри економічної політики і врядування Олійник Наталя Іванівна. Це у вас буде, напевно, в понеділок. Тепер по компонентах оцінювання. Які в нас є компоненти оцінювання, тобто що ви маєте робити протягом вивчення цієї дисципліни? Як ви бачите, навчальна активність на практичних заняттях – 40 балів. Ну, поки нам не відомо достеменно, чи ваша сесія, яка буде десь там січень-лютий наступна, чи вона буде очно, чи вона буде дистанційно. Якщо вона буде в очному форматі, то ці 40 балів, навчальна активність на практичних заняттях, вони виставляються саме за вашу явку, за вашу відвідуваність, за те, як ви приймаєте участь в практичних, там ми будемо розв'язувати певні ситуаційні завдання, певні задачі будемо розглядати, робити висновки, інтерпретувати якусь певну інформацію. Тобто ці 40 балів ви можете отримати за практичні заняття. Поки ми не знаємо, в якому форматі, ми орієнтуємося поки що на те, що, можливо, поки ми дійдемо до цієї сесії, це буде очний формат. Але наперед ці всі практичні завдання всіх практичних занять у вас будуть у системі дистанційного навчання, ви їх можете знайомитися, маєте можливість розглядати. Поки в нас нема такої вимоги, що ви їх обов'язково маєте самостійно зробити. Екзамен 40 балів. Екзамен у нас у формі комп'ютерного тестування, тобто це як іде цей екзамен, так само приблизно, як ви здавали комп'ютерний тест при вступі в академію. Питання множинного вибору дає один правильний варіант відповіді. І вам одразу система видає, скільки ви відсотків, скільки ви балів набрали. І останній пункт у нас – індивідуальна робота. Індивідуальна робота – це, іншими словами, контрольна робота, яку ви виконуєте на наступну сесію. По цій контрольній роботі ми зупинимося сьогодні, думаю, дещо детальніше. Я вам покажу вимоги, розкажу, що ви маєте зробити. Тепер в загальному треба зробити такий деякий вступ, що є економічне врядування в широкому розумінні. Цей термін прийшов до нас відносно недавно, тобто протягом десь останнього десятиріччя. І найбільш широко його розуміють як процес здійснення органами влади своїх економічних функцій за допомогою якихось певних інструментів, методів, механізмів. І ми маємо зараз з вами розглянути, тобто метою навчальної дисципліни є те, що ми маємо подивитися за допомогою яких методів, інструментів, механізмів на мікро- і макрорівні, за допомогою якого фінансового інструментарію можуть прийматися рішення в публічному управлінні. Так. Я буду дещо слайди перегортати, тому що ви їх побачите в повній мірі, вони всі є в системі дистанційного навчання, тобто буду зосереджувати увагу вже на основному, тому що на цю тему першу, по суті, нам відведено зараз перших 40 хвилин, але я думаю, якщо там деякі ще 10-20 хвилин ми візьмемо з іншої Zoom-конференції, буде не страшно.
тематичний план, тобто які ми кількісні методи в публічному управлінні маємо з вами сьогодні розглянути, обговорити. Будемо обговорювати більше на прикладах, тобто ще раз повторюю теорію і всі ці презентації у вас вони є, я вам буду більше пояснювати, розказувати. Якщо у вас виникають якісь запитання, то або задаєте тоді на кінці конференції, коли я вам скажу, залишилося 10 хвилин, мені покаже, тоді ви будете задавати запитання. Або вже, якщо запитання виникають не зараз, а в процесі опрацювання цього матеріалу, тоді через консультаційний форум. Так, питання ви подивилися. Отже, наше перше запитання. Нам треба обговорити, що таке абсолютні відносні величини, як вони використовуються в публічному управлінні, звідки вони беруться. Тобто будь-який показник, їх можна віднести або до абсолютного показника, або до відносного, або до середнього. Це в найпростішому варіанті. Звідки беруться ці показники? Ці показники отримуються в результаті статистичного спостереження. Як ви можете проводити статистичне спостереження? Тобто є різні форми, методи статистичного спостереження. Це може бути опитування, анкетування, це може бути певна звітність, яку ви подаєте до органів державної статистики, до податкових органів. Тобто в будь-якому випадку, щоб отримати якісь певні цифрові дані, то ви маєте провести якесь дослідження. Або на основі опрацювання даних якогось реєстру, анкетування, опитування, екзит-полу. В результаті таких первинних досліджень отримуються абсолютні величини. А що ж таке абсолютні величини і чим вони мають, яку вони характерну відмінність? Характерна їхня відмінність є те, що вони обов'язково є поіменованими. Вони мають певну одиницю виміру. Це є показник, який відображає певний розмір або обсяг якогось певного соціально-економічного, політичного, гуманітарного якогось соціокультурного явища чи процесу на певний час, на певній території. І в залежності від того, які є групи вимірники цих абсолютних величин, то їх поділяють на натуральні, трудові, вартісні. Чим ще характеризується абсолютна величина? Може, хтось із вас є з технічною освітою. Абсолютна величина в математиці обов'язково є додатня. В статистиці абсолютна величина може бути від'ємна, наприклад, вартісна. Там від'ємне сальдо торгівельного балансу. Це є вартісна, абсолютна величина, яка має від'ємний вигляд. Так, вам треба запам'ятати, що абсолютні величини мають одиниці виміру певні, називаються поіменованими і отримуються на первинному етапі статистичного дослідження, який називається статистичне спостереження. Наступні – це є відносні величини. Відносні величини, виходячи вже із самої назви, отримуються в результаті певних кількісних співвідношень, тобто шляхом ділення між якимись певними показниками, абсолютними показниками. І в залежності від того, що ми хочемо отримати, який ми висновок хочемо надати, яку інтерпретацію ми хочемо мати, то ці відносні величини класифікуються на відносні величини динаміки, структури, координації, порівняння та інтенсивності. Це найбільш поширені види відносних величин. Які одиниці виміру у відносних величин? Одиниці виміру відносних величин – це найчастіше використовуються коефіцієнти, тобто база порівняння одиниця, і відсотки. Коли використовується база порівняння тисячу? База порівняння тисячу використовується у тому випадку, наприклад, коли нам треба якісь показники порівняти по статистиці населення, природний рух населення, тобто коефіцієнти народжуваності, смертності, природного приросту населення, всі беруться в розрахунку на тисячу осіб населення, тобто база порівняння тисячу і такий значок, який називається проміле. Про дециміли, про сантиміли також використовуються, але у більш вузьких сферах. Наприклад, коли нам треба порахувати норматив кількості лікарняних ліжок, то береться в розрахунку на 10 тисяч осіб населення.
І деякі показники, якщо хтось стежить за статистикою, наприклад, коронавірусною, і на основі яких показників якісь певні зони території в нас стають червоними, зеленими, жовтими, то також тут розраховується один з показників розрахунку на 10 тисяч осіб населення, кількість виявлених випадків захворювання в розрахунку на 10 тисяч осіб населення. Про сантиміле в розрахунку на 100 тисяч, що може рахуватися? Тобто тут геть уже специфічна сфера, це, наприклад, кримінальна статистика. Якщо рахують кількість злочинів в розрахунку на 100 тисяч осіб населення, яке досягло віку кримінальної відповідальності. Тобто якщо ви бачите такі позначення, як коефіцієнти, відсотки проміли, продециміли, просантиміли, це є обов'язкова відносна величина. Тобто ми маємо розуміти, що це є показник, який розраховується шляхом ділення якогось одного на другий. Певна кількість неспіввідношення. Тепер пройдемося по цих основних видах відносних величин. Відносна величина динаміки характеризує зміну якогось певного явища в часі. Відносна величина – це значить, ми будемо співвідносити, наприклад, рівень явища у 2020 році до рівня явища у 2019. Або можна показати, наприклад, як рахуються відносні величини динаміки на основі такої інформації. Це я брала станом до 15 вересня, станом на 16. Як тут можна порахувати, інтерпретувати відносні величини динаміки? Ми можемо рахувати їх двома способами. Це називається ланцюговий і базисний метод. Базисний спосіб розрахунку показників динаміки полягає в тому, що рахується зміна, визначається зміна якогось певного явища в цілому за період. Тобто, коли треба зробити висновок, ну, припустимо, за цими цифрами всього інфіковано, якщо візьмемо цю другу колонку, і ми хочемо побачити, у скільки, наприклад, разів зросла кількість інфікованих 15 вересня порівняно з 1 вереснем. Це буде називатися базисний спосіб, тобто ми рахуємо в цілому за період, які зміни відбулися. Чому я кажу у скільки разів? Тому що якщо ми просто поділимо 2905 на 2088, ми отримуємо коефіцієнт, який буде показувати, у скільки разів зросла захворюваність, кількість випадків, всього інфікованих. А якщо ми домножимо на 100%, то це теж буде відносна величина динаміки, але вже у відсотках, і висновок буде робитися дещо інший, тоді ми скажемо, що, припустимо, кількість інфікованих станом на 15.09 становить, ну, зараз я не рахую, приблизно кажу, становить десь 115 або 120% від тієї кількості, яка була станом на 1.09. Це якщо ми хочемо в цілому за період порахувати динаміку. А якщо нам треба щоденну тенденцію показати по цих цифрах, то це буде називатися ланцюговий спосіб. То ми будемо брати і співвідносити сусідні два часові періоди, тобто 15.09 до 14.09. 14 до 13, і ми будемо бачити, у скільки разів, або якщо ми хочемо перевести у відсотки, ми будемо бачити, у скільки, на скільки відсотків буде змінюватися захворюваність за один день. Оце є відносні величини динаміки, які, я думаю, кожен з вас десь колись чув, знайомий, просто, можливо, термін такий специфічний, не знали, що це так називається. Далі структура. Відносні величини структури. Коли якесь певне явище містить в собі складові частини, то ми можемо порахувати питому вагу кожної складової або частку кожної складової частини у цілому. Це називається відносна величина структури. Наприклад, ми хочемо з вами порахувати, ну, на основі даних якогось екзит-полу, спочатку первинні дані будуть, скільки голосів готові віддати виборці за яку там, наприклад, політичну силу або за якого кандидата, а потім ми можемо це перевести у відсотки, тобто скільки відсотків населення, наприклад, готові проголосувати за когось конкретного або за якусь політичну силу, це будуть відносні величини структури.
Також відносні величини структури ми можемо порахувати. Тут дещо такий дрібний шрифт, але якщо вам цікаво буде ця статистика, а саме що тут цікавого є, це є спрямування коштів фонду боротьби з коронавірусом. То кожен з вас може зайти, знизу є посилання на Міністерстві фінансів, ви можете знайти цей фонд боротьби з коронавірусом і так чисто для себе, якщо вас цікавить, порахувати, скільки відсотків коштів спрямовується на якийсь там певний напрям. Ну, наприклад, ми хочемо побачити, скільки відсотків коштів пішло там реально на доплати медикам. Тоді ми знаходимо той рядок, той напрям, який відповідає за доплати медикам, ділимо на всього, множимо на 100%. Оце і полягає в цьому розрахунок відносних величин структури. Ми аналізуємо, скільки відсотків коштів на цьому прикладі пішло на який або буде спрямовано на який напрям. Відносні величини координації – наступний вид відносних величин. Чим вони особливі, ці відносні величини координації? Тим, що якщо структуру, коли ми рахуємо, то ми ділимо частину на ціле, то відносна величина координації полягає в співвідношенні частин єдиного цілого між собою. Причому одну частину приймають за базу порівняння. Щоб легше сприймалося те, що я говорю, я зразу покажу вам на прикладі. От припустимо, є в нас така статистика по кількості зайнятого населення і по кількості пенсіонерів в Україні. А нам треба зробити висновок, скільки, наприклад, працюючого населення припадає на одного пенсіонера, або навпаки, скільки пенсіонерів припадає на одного працівника зайнятого населення. То це буде називатися в статистичних термінах відносна величина координації. В залежності від того, що ми хочемо, яке співвідношення показати, ну, припустимо, ми хочемо показати, скільки в нас зайнятого населення припадає на одного пенсіонера. То тоді ми що будемо робити? Ми можемо заповнити цю таблицю, ми можемо 16,2 поділити на 11,9. І ми побачимо тоді, ну, якщо ми поділимо просто, будемо мати коефіцієнт, який показує, у скільки разів зайняте населення перевищує пенсіонерів. А якщо в нас буде ціле число, ну, тут цілого числа не буде, то ми можемо зразу сказати, скільки зайнятого населення припадає на одного пенсіонера. А якщо у нас вийде якесь там число з сотими, ну, припустимо, зараз давайте поділимо, щоб ви зрозуміли, як це робиться, аналітика за такими показниками. 16,2 поділити на 1,9. І можна записати в цю таблицю, скільки це буде. 16,2 поділити на 11,9. Зараз, може, в когось вже є результат, поки я вмикаю. Може, в чаті напише, хто поділив швидше 16,2 на 11,9. 1,36. Якщо ми запишемо в цій таблиці 1,36, то перший висновок, який ми зробимо за цим 1,36, це буде кількість зайнятого населення в Україні. Дуже гарний звук, але виключаємо. Перевищує кількість пенсіонерів в 1,36 рази. Тепер, якщо ми хочемо сказати такий висновок, що скільки в нас зайнятого населення припадає на одного пенсіонера, то ми б могли сказати, що приблизно один, але приблизно один це реально цифри не відображає. Тут треба інакше зробити. Тут треба позбутися сотих, тобто помножити на 100. Ми домножаємо на 100. І ми позбуваємося сотих в такому разі, і ми тоді будемо говорити наступний висновок, що на 100 пенсіонерів припадає 136 осіб зайнятого населення. Ми не можемо сказати, що на одного пенсіонера припадає 1,36
тому що людей не ділять на складові частини, тому ми маємо домножити на 100, позбутися цього десяткового дробу і зробити висновок, що на 100 пенсіонерів припадає 136 осіб зайнятого населення. І це й буде відносна величина координації, яка таким чином інтерпретується і робиться по ній висновок. Наступний вид відносних величин – відносні величини порівняння. Дехто їх плутає з відносними величинами координації, але, як ви побачите з цього прикладу, це дещо різне. Тобто відносні величини порівняння – це порівнюються якийсь один і той самий показник, але які відносяться до різних об'єктів або територій. Ну, наприклад, на мікрорівні можна порівняти прибуток чистий якогось підприємства А з підприємством Б. Це буде відносна величина порівняння. На макрорівні ми можемо, наприклад, взяти таку статистику, як надходження від туристичного збору у 2019 році. Можна було взяти по всіх областях, взяти одну якусь область за базисну, за базу порівняння, тобто база порівняння – це в знаменник. І всі області поділити на базисну і отримати відносні величини порівняння. Але, як для прикладу, вам достатньо три області. Я взяла Вінницьку, Закарпатську і Миколаївську. За базу порівняння, тобто те, що в знаменник, як правило, ставиться мінімальний який показник. У нас мінімальний показник є по Вінницькій області – 2,6 мільйонів. Тобто в чому буде тут полягати порівняння, що ми поділимо Закарпатську область на Вінницьку область, отримуємо коефіцієнт, який показує, у скільки разів надходження перевищили, і потім Миколаївську область поділити на ту ж саму базисну, яку ми вибрали на Вінницьку область, і теж сказати, у скільки разів надходження в Миколаївській області перевищують у Вінницькій області. Ну, для чого цього робиться? Такі відносні величини порівняння для якогось певного аналізу, чому в нас так, для прийняття рішень, для того, щоб виправити цю ситуацію в майбутньому. Тобто це є самий первинний етап аналізу. І останні з найбільш поширених видів відносних величин – це є відносні величини інтенсивності. Чим вони такі особливі? До цих пір все, що ми ділили, всі приклади, які я вам показувала, то ми ділили одноіменні абсолютні величини, тобто ті, які мають одну і ту саму одиницю виміру, одне й те саме явище, або за різні періоди часу, або складові. А відносна величина інтенсивності, вона полягає в тому, що діляться якісь різноіменні показники. Ну, напевно, всі чули такі показники, як рівень ВВП на душу населення. Дехто думає, що це абсолютний показник, тому що він має одиницю виміру. В чому вимірюється рівень ВВП на душу населення? В гривнях на одну особу, в тисячах гривень на одну особу. Але це є відносний показник, тому що як він визначається? Він визначається шляхом ділення розміру ВВП за якийсь там певний період на чисельність населення за цей самий період. Тобто це є відносний показник інтенсивності. Ще одним таким досить широко вживаним відносним показником інтенсивності є щільність населення, або її називають ще густота населення. Тобто діляться зовсім різні показники, чисельність населення на територію, і отримується показник, який називається щільність населення. Це єдиний із відносних показників, який буде мати таку одиницю виміру, але складну, наприклад, осіб на кілометр квадратних, там, кількість захворювань на кількість населення, скільки випадків захворювання було на там, скільки тисяч населення і так далі. Наступна тема або таке питання ключове, яке ми розглядаємо, це ряди розподілу. По графіках ми сьогодні з вами не встигнемо поговорити, хоча дещо по суті і по видах цих рядів розподілу обговоримо. А графічне зображення, я думаю, що кожен з вас колись працював або працює, може, досконаліше, ніж я із Microsoft Excel. Тобто графіки на основі статистичної якоїсь певної сукупності, це є також достатньо показовим методом, так само як групування якихось певних даних в статистичній таблиці, так само можна наочно проілюструвати якусь інформацію, показавши її за допомогою графіку.
Отже, що таке взагалі ряд? Статистичний ряд – це сама проста якась табличка, яка містить або дві колонки, або два рядки. Тобто аналізується або розподіл якоїсь певної сукупності за групувальною ознакою, тобто якась структура. Тоді це буде називатися ряд розподілу, або ж аналізується динаміка якогось одного соціально-економічного явища, наприклад, динаміка ВВП за 4 квартали. Це буде теж сама проста таблиця, одна колонка або один рядок. Це буде ряд динаміки. Отже, ряд розподілу. Як я вже вам казала, що ряд розподілу характеризує структуру якоїсь певної сукупності в залежності від групувальної ознаки. І для того, щоб багато так не говорити, а зразу наочно вам показати, що ж таке ряд розподілу, то одразу подивіться на цей приклад. Це є розподіл респондентів по відношенню до економічної політики уряду. Припустимо, хтось здійснив таке опитування 270 осіб. Спочатку у вигляді, наприклад, анкетування або усного опитування, потім дані згрупували. За тою ознакою згрупували, за рівнем підтримки, підтримує, нейтральні не підтримують, і записали, яка кількість осіб висловила яку точку зору. Чому тут написано, що це атрибутивний ряд розподілу? Такий термін, як атрибутивний ряд розподілу, означає, що в основу групування була покладена якісна ознака. У нас тут рівень підтримки саме якісна ознака, тому цей ряд розподілу називається атрибутивним. Ну, які ще я вам можу привести приклади атрибутивних рядів розподілу? Ну, наприклад, розподіл підприємств України або суб'єктів господарювання за видом економічної діяльності. Розподіл, наприклад, видатків бюджету за функціями, за відомчою класифікацією. Це все є атрибутивні ряди розподілу. Наступний вам приклад покажу, дещо вже інший буде. Це вже буде варіаційний ряд розподілу. Варіаційний ряд розподілу, чим він характерний? Що ознака, яка покладена в основу групування, приймає якихось певних кількісних значень. Якщо ці кількісні значення мають обмежену якийсь обмежений обсяг, якщо вони можуть виражатися тільки цілим числом, то цей варіаційний ряд розподілу називається варіаційний дискретний ряд розподілу. Але якщо певне якесь кількісне значення може приймати необмежений якийсь розмір, то тоді доцільно групувати інформацію і представляти в такому вигляді, у вигляді інтервалів, у вигляді інтервального ряду розподілу. Отакий, як ряд розподілу, представлений зараз перед вами. Це гіпотетичні дані, дані взяті для прикладу, як можна згрупувати, припустимо, 258 сімей за ознакою місячний дохід сім'ї в розрахунку на одну особу. Це також є кількісна ознака, варіаційна, але на відміну від попередньої таблички, вона може приймати необмежених значень і в такому випадку групується у вигляді інтервального ряду розподілу. Наступне запитання, яке ми маємо обговорити, це середні величини. Що це таке середні величини, для чого їх використовують? Отже, середня величина – це якийсь певний узагальнюючий показник, який характеризує типовий рівень ознаки в певних умовах місця і часу в розрахунку на одиницю сукупності. Ну, наприклад, теж такий життєвий буду вам приводити приклад. Десь, може, березень, квітень місяць, а може раніше, я вже забула, може лютий. Дуже активно в соціальних мережах, в засобах масової інформації обговорювалося питання зарплат міністрів, замміністрів. І до чого прив'язувалися такі певні їхні розміри заробітних плат. Їх прив'язували до того, що говорили, наприклад, там медіанна і модальна заробітна плата в приватному секторі в керівника такого, наприклад, такої ланки складає там стільки-то, і або середня заробітна плата. То нам хоча б треба сьогодні з вами зрозуміти,
різницю між тим, що таке середня заробітна плата або середній дохід, модальний, медіанний дохід і звідки ці всі показники беруться. Середній рахується, дуже багато є методів розрахунку середніх величин, тобто це всі види, які представлені перед вами, навіть ну, це самі основні, як можна рахувати середні величини. Зрозуміло, що за такий короткий термін і на практичних ми з вами складніші випадки навіть брати не будемо, ми будемо рахувати з вами середню арифметичну, середню хронологічну і дещо будемо зачіпати порядкові середні, це мода і медіана. Середня гармонійна, це я вам пізніше розкажу, і середня геометрична, квадратична, хоча б для чого вони використовуються. Ну, формули я так не дуже люблю показувати, тому що, як правило, навіть в аудиторії там вигляд формул дуже багато з наших слухачів лякає. Але так чи інакше, десь можете собі відмітити, що таке у формулі першій x, що таке n. X – це окреме значення ознаки, індивідуальне значення ознаки, n – це кількість значень ознаки. І тепер, щоб вам було простіше цю формулу сприйняти, теж на прикладі. Що ж це таке середня арифметична проста? Приклад такий. Статутний капітал акціонерної компанії сформований 6 засновниками. І нам відомий розмір внеску кожного із засновників. Теж гіпотетичні дані взяті для прикладу. То як розрахувати середній внесок кожного одного засновника? Ми візьмемо суму внесків, тобто те, що в нашій формулі була сума x, поділимо на кількість або число засновників те, що в нас у тій формулі було n. Тобто, по суті, це нічого складного, рахується зараз середня арифметична навіть в школі в 5 класі, може навіть в 4. Далі, це середня арифметична проста. Тепер вам покажу ще раз ось цей приклад. І на основі цього прикладу, припустимо, стоїть завдання порахувати середню групу оплати праці. Чому ми не можемо порахувати так само, додати ці групи оплати праці і поділити на разом кількість співробітників 114? Ми не можемо цього зробити, тому що ми не знаємо по кожній із 114 осіб, ми не знаємо окремо розмір їхньої групи оплати праці. Тобто, що ми можемо тут зробити? Це от та друга формула, яка там складніший вигляд має. Вона називається середня арифметична зважена. Як по ній порахувати середню групу оплати праці, припустимо, по цій таблиці? Можна не прив'язуватися до формули зовсім, абсолютно. Можна рахувати будь-яку середню величину логічно, обдумовувати собі, що ж таке середня група оплати праці. І подумати, що це, напевно, сума груп оплати праці, сума груп оплати праці всіх 114 осіб, поділити на 114. Як дізнатися нам суму груп оплати праці по всіх цих 114 особах? Ми маємо помножити групу оплати праці кожну на кількість співробітників. Для чого? Тому що троє співробітників мають третю групу оплати праці. По трьох співробітниках сума груп оплати праці буде складати 3 раз 3 – 9. 6 співробітників мають четверту групу оплати праці. Отже, сума їхніх груп оплати праці 6 разів 4 – 24. І так ми маємо по кожному з цих рядків пройтися попарно, перемножити і вивести суму. Ця сума в результаті множення буде називатися сума груп оплати праці, яку ми в кінці поділимо на 114 і отримуємо середню групу оплати праці. Тобто це я вам хочу показати, як в найпростішому випадку, це коли ми додавали суму внесків, ділили на кількість засновників, як рахується середня величина, а це в дещо складнішому випадку, але не самий складний, як рахувати середню, наприклад, якусь величину, коли ми маємо згруповані дані. Оце середня арифметична, на яку ми і будемо зосереджувати нашу увагу. Середня гармонійна, я вам презентації навіть її не давала, це є повністю протилежна до середньої арифметичної. Середня геометрична рахується тоді, коли нам треба порахувати середні показники динаміки, середні темпи зростання. Середня хронологічна, я дещо сьогодні в кінці лекції розкажу.
Середня квадратична – це коли рахується, наприклад, якісь середньоквадратичне відхилення, хто математику пам'ятає, і порядкові середні мода медіана. Зараз ми до них перейдемо. Порядкові середні, мода і медіана. Отже, що ж це таке мода? Або, наприклад, модальний дохід, модальна заробітна плата. У загальному термін мода означає, що це є ознака групувальна, яка найчастіше зустрічається в обстежуваній сукупності. Тобто можна навіть сказати, що цей термін є старіший, мода або модальна величина, ніж той термін мода, який зараз вживається в іншому дещо розумінні, але вони взаємопов'язані. Ознака, яка найчастіше зустрічається в певній сукупності, називається модою. Тому, коли говорять модальна заробітна плата, модальний дохід, то мають на увазі, що це є той дохід, який найчастіше зустрічається в обстежуваній сукупності. Наприклад, якщо говорити, що модальний дохід, наприклад, там топ-менеджерів по Києву становить приблизно 200 тисяч гривень на місяць, то це значить, що якщо визначили, що цих топ-менеджерів є 100 або 200, то максимальна кількість цих топ-менеджерів мали дохід 200 тисяч приблизно гривень. Це значить максимальний, вірніше, модальний дохід. Але не завжди так просто. Модальну величину найпростіше можна визначити, якщо в нас дані представлені в такому вигляді. Візуально визначається, нічого рахувати не потрібно. Якщо в дискретному ряді розподілу, то визначається візуальна мода за максимальною частотою. Тобто, якщо цих, наприклад, 60, 200, 100 топ-менеджерів згрупувати за їхнім розміром заробітної плати, то там максимальна кількість, яка буде показана в другій колонці, друга колонка – це кількість максимальна, тут, де позначено 20 у цій задачі, вона вказує на модальну величину. У випадку цієї таблиці це модальний ранг буде восьмий, тому що він зустрічається в максимальної кількості співробітників. Складніші випадки, як рахується модальна величина у такому, наприклад, ряді розподілу, ми зараз навіть не зачіпаємо, але там є спеціальні формули, формула Ордженського. За допомогою цих формул можна також порахувати чи модальну заробітну плату, чи модальний дохід у будь-якої кількості осіб, навіть якщо вони згруповані у вигляді інтервалів. На практичних ми також цього зачіпати складного розрахунку не будемо. Тепер медіана. Так, я так бачу, що в нас більше за 40 хвилин, тому давайте зараз, якщо нас не вимикає, ми продовжуємо, аж поки я не завершу цю тему першу, і між темою першою і другою ми зробимо хвилин 20 перерву. Медіана. Медіана – це також термін, подібний до певного математичного, у математиці чи в геометрії. Медіана, якщо ви пам'ятаєте, ділить сторону трикутника навпіла. А медіана в статистиці ділить певну обстежувану сукупність на дві рівні за чисельністю частини. Тобто, якщо нам кажуть, що медіанна заробітна плата 200 топ-менеджерів становила там 100 тисяч гривень, то що значить? Що 100 із цих 200 мали зарплату менше, ніж 100 тисяч гривень, а решта 100 мали більше зарплату, ніж 100 тисяч гривень. Тобто медіана ділить обстежувану сукупність на дві рівні за чисельністю частини. Як найпростіше визначати медіану? Ну, найпростіший – це цей приклад, коли є якийсь ранжований ряд розподілу. Що значить термін ранжований? Ранжований – це значить цифри записані або в порядку зростання, або в порядку спадання. Як в такому випадку визначити медіанний вік? Медіана – це буде та варіанта, яка стоїть по центру. Навіть візуально ми бачимо, що по центру буде вік 20 років. Теж можна почитати перед цим, як визначати за допомогою формули. Я вам показую поки тільки приклади. Якщо трошки ми ускладняємо, складнішу ставимо задачу, тобто вже в нас парна кількість, ми не можемо однозначно визначити якусь центральну варіанту, то як визначається медіана в такому ряді розподілу, де є парна кількість? Береться середнє арифметичне двох центральних
варіант. Тобто ми 20 плюс 21 поділимо на 2, і виходить у нас медіанний вік 20,5 років. Але це, знову ж таки, це тільки самі простіші випадки, які ми розглядаємо на практичних. Будемо, може, пробувати трошки складніше брати, але не самий складний випадок. Так, наступна група питань, вони стосуються рядів динаміки, їх особливостей, інтерпретації, розрахунку аналітичних показників. На початку заняття я вже вам дещо теж розказувала, що ряд будь-який статистичний – це є певна якась таблиця, найпростіше дві колонки або два рядки. То ряд динаміки цей буде послідовність чисел, які характеризують якусь там певну статистичну сукупність, її зміну в часі, за будь-який часовий період, чи щоденна динаміка, чи щотижнева, щорічна, раз на 10 років і так далі. Які є види рядів динаміки, що є нам важливо для їх інтерпретації, для розрахунку показників? Види рядів динаміки за ознакою часу виділяють моментні інтервальні. В чому їхня відмінність? Моментний ряд динаміки, він зафіксовує певне якесь явище на певний момент часу. Тобто явище рахується наростаючим підсумком. Зараз вам покажу приклад. Наприклад. Державний борг України, зовнішній, внутрішній, загальний, включаючи гарантований державою борг, це є приклад моментного ряду динаміки. Чому? Тому що дані борг наведено станом на 31.12 наростаючим підсумком. Тобто ми за допомогою цих цифр ми не можемо визначити загальну суму боргу за 4 роки. Ну, якщо ми будемо додавати 16-й рік, 17-й, 18-й, 19-й у цій таблиці, то ніякого логічного змісту в цьому додаванні не буде. Ми не визначимо, яка в нас сума боргу була за 4 роки. Тобто це, всі ці цифри подані тут кумулятивним шляхом або наростаючим підсумком. В інтервальних рядах динаміки вони дещо інакше подаються дані, подаються цифри, тобто за якийсь певний період часу, за квартал надаються дані, за місяць, за рік, за тиждень, за добу і так далі. Прикладом такого інтервального ряду динаміки може бути наступний. ВВП за перший квартал, за другий, за третій, за четвертий. І тут вам вже підказка наведена. Якщо ми додаємо ці всі квартали, то ми виходимо на річну суму. У випадку з державним боргом ми такого зробити не могли. Якби ми додали, то ми б не вийшли на суму за 4 роки. Наступне, на чому ми будемо зупинятися? Аналітичні показники по рядах динаміки. Аналітичні показники ряду динаміки. Ланцюгові, базисні, середні. Про ланцюгові і базисні я вже дещо вам згадувала. У чому полягає відмінність, може хтось приєднався пізніше. Базисні показники, вони призначені для того, щоб провести аналіз в цілому за період. Наскільки змінилося якесь явище в цілому за період. Які є показники базисні, ланцюгові? Значить, визначаємо ми в залежності від мети, що ми хочемо показати. Якщо ми хочемо щоденну, наприклад, динаміку, ми рахуємо ланцюгові показники. Якщо ми хочемо динаміку в цілому за період, ми рахуємо базисні показники. Перший із аналітичних показників рядів динаміки називається абсолютний приріст, тобто абсолютний приріст – це є віднімання. Позначається таким трикутником дельта. Дельта L – це ланцюговий абсолютний приріст, дельта B – це базисний абсолютний приріст. Віднімається ланцюговий приріст YN – це явище в звітному періоді, мінус YN мінус 1 – це явище в попередньому періоді. Базисний – це YN буде називатися звітний період, Y0 буде називатися явище в базовому або базисному періоді. Зараз ми візьмемо по ВВП –
і прокоментую вам, як це має виглядати по ВВП з рахунок цих абсолютних приростів. Абсолютний приріст по ВВП. Якщо ми будемо рахувати базисний абсолютний приріст, то ми будемо четвертий квартал віднімати перший. Від четвертого віднімаємо перший квартал. Це буде базисний абсолютний приріст. І зробимо висновок, наскільки мільйонів гривень ВВП зріс у четвертому кварталі порівняно з першим кварталом. Оце є базисний абсолютний приріст. Якщо ми будемо рахувати ланцюгові прирости, то ми будемо попарно порівнювати четвертий квартал мінус третій квартал, четвертий мінус третій, потім третій мінус другий, другий мінус перший. Для чого таке робиться? Порівняння поквартальне для того, щоб виявити тенденцію. Тенденція була в цілому позитивна, тенденція була негативна, тенденція може бути нерівномірна, спочатку зростання, потім зменшення. І якщо ж тенденція однакова, наприклад, або позитивна, зростаюча, то треба робити висновок на основі ланцюгових показників, у якому періоді відбувалося максимальне зростання якогось певного явища. Якщо тенденція негативна в цілому, то робиться висновок, в якому періоді відбувалося максимальне зниження якогось певного явища. Оце є абсолютний приріст. Наступним показником є темп зростання. Темп зростання. Темп зростання – це є, іншими словами, відносна величина динаміки. Як розраховується темп зростання? Шляхом ділення. Якщо це базисний темп зростання, то ділимо показник у звітному рівні на показник у базисному рівні. Якщо це ланцюговий темп зростання, то будемо ділити yn – це показник звітного рівня, на yn-1 – показник попереднього рівня. На прикладі того ж самого ВВП, що значить порахувати темп зростання базисний? Це четвертий квартал поділити на перший, а ланцюговий – це буде попарне порівняння четвертий на третій квартал, третій на другий, і другий квартал ділиться на перший. Для того, щоб теж показати, у скільки разів відбулося зростання ВВП, у якому кварталі порівняно із попереднім. Наступний показник, який найпростіше, мені здається, рахується, це темп приросту. Коли ми хочемо зробити висновок, наприклад, на скільки відсотків зросло ВВП, на скільки відсотків, то ми якраз будемо рахувати темп приросту. Найпростіше його рахується як темп зростання мінус 100%. До речі, цей показник може бути від'ємний. Якщо темп приросту від'ємний, то це значить, що явище зменшилося на стільки-то відсотків. Якщо темп приросту додатній, то це значить, що явище збільшилося на стільки-то відсотків. Між цими ланцюговими і базисними показниками існує певний взаємозв'язок. Якщо ми правильно порахуємо, наприклад, ланцюгові абсолютні прирости по ВВП по тих кварталах, а потім в кінці їх додамо, то ми маємо вийти на базисний абсолютний приріст. Це перший взаємозв'язок, в чому проявляється по абсолютних приростах. І другий взаємозв'язок, якщо ми порахуємо темпи зростання ВВП ланцюгові й базисні, то в результаті перемножання ланцюгових ми маємо вийти на базисний рівень. І останнє, що ми з цієї теми ще маємо обговорити, це розрахунок середнього рівня по ряду динаміки, тому що по інтервальних і моментних рядах динаміки рахуються вони по-різному. Якщо це ряд динаміки інтервальний, наприклад, ВВП, щоквартальна, щорічна тенденція, не наростаючим підсумком, то ми розрахуємо за формулою середньої арифметичної простої. А якщо в нас є, наприклад, чи державний борг, чи динаміка нам показана зовнішніх інвестицій, прямих іноземних інвестицій, яка також показується наростаючим підсумком, чи населення України, тобто моментний ряд динаміки буде рахуватися за формулою, яка називається середня хронологічна. Тобто там, де не можна додати якісь певні рівні ряду динаміки і отримати щось закономірне, щось логічне,
то математики придумали дещо іншу формулу, яка представлена перед вами. Список літератури по цій темі також є в кінці презентації, кому потрібна додаткова література. Вони всі є в широкому доступі в інтернеті. Якщо там треба буде ще якісь додаткові підручники, у мене вони є в PDF-форматі. У випадку потреби звертайтеся через консультаційний форум і будуть вам через систему дистанційного навчання надані ще якісь додаткові підручники в PDF-форматі при потребі. Так, вклалися ми не в 40 хвилин, а в мене в 59 хвилин. Давайте тепер, якщо є запитання по цій темі, якщо запитань у вас не буде, то зробимо хвилин 15 перерву і будемо переходити до наступної теми. Будь ласка, запитання, якщо є. Запитань немає, дякую. Якщо запитань немає, то поки що тоді ми виходимо з конференції і будемо включатися через 15 хвилин. Або я можу навіть не виходити, просто зупиняю відео на 15 хвилин, зупиняю звук. Давайте так буде простіше. 15 хвилин перерва, просто виключаємо відео і виключаємо звук. Через 15 хвилин продовжуємо.
Отже, це я вам буду розказувати зараз, що ви маєте робити на наступну сесію. Яка індивідуальна робота або індивідуальне завдання, яке виконується під час самостійної роботи. Такий файл вже має бути теж в системі дистанційного навчання, тобто ви вже можете, ну крім того, що я вам розкажу, дивитися, знайомитися, обирати собі тему цієї контрольної роботи і можете починати працювати над цією контрольною роботою. В чому вона полягає? Будемо гортати. Мету ви прочитаєте. Обрати треба, по-перше, тему. Тема обирається яким чином? Обирається тема контрольної роботи приблизно за сферою ваших професійних інтересів або за сферою, так би мовити, наукових інтересів, за вашою темою, яку ви плануєте розвивати в своєму магістерському дослідженні. Тобто, якщо у вас якимось чином магістерська робота буде дотична до економіки, до економічного врядування, навіть на місцевому рівні, навіть якась соціокультурна сфера, але можна її теж показати як економічну галузь, сферу, як якийсь певний ринок. Тему вибираєте ви самостійно кожен. Ми не призначаємо примусово за кожним слухачем якусь певну тему для того, щоб ви мали можливість вибору і для того, щоб ця індивідуальна робота в майбутньому могла стати вам нагоді, ну, припустимо, навіть як якийсь там параграф вашої магістерської роботи, яку ви будете писати. Тобто серед запропонованих, якщо ви дивитеся, тут є запропоновані приблизно 24 теми. 24 теми приблизно є. Ці теми ви передивитеся вже після цих занять, теж у форумі можете задавати запитання. Якщо ви приблизно тої теми, яка вас цікавить, яку ви хочете далі розвивати, якщо цієї теми немає, то ви можете пропонувати якусь свою сферу інтересів і будемо вам підбирати тему, яка би могла в повній мірі відобразити всі ті пункти, які я далі вам буду показувати. Значить, перше, крок ваш – це вибрати, підібрати собі тему для аналізу. Оцінюється ця робота в 20 балів. Захисту її не буде. На заочній формі навчання не передбачений захист. Немає презентації захисту цієї роботи. Тобто ви її пишете і ви її здаєте. І викладачі, які будуть закріплені за кожною групою, буде закріплений свій викладач, то викладачі будуть перевіряти. Але так, щоб дати там ще раз, як курсова робота, як магістерська, на повторну перевірку, такої можливості не буде. Тому як тільки
зараз уже ведеться мова про те, щоб за кожною групою після цієї сесії закріпили викладача. Як будете ви бачите, що у вас там з'явився якийсь викладач, т'ютор він там в системі може називатись, тоді ви можете вже співпрацювати, писати тому викладачу, який буде у вас приймати іспит, який буде проводити практичні заняття. Тобто ви бачите, що основна вимога – повнота висвітлення питань відповідно до структури, повнота і актуальність інформації, аргументованість висновків. Тепер по пунктах. Що ви маєте проаналізувати і як? По-перше, ви вибрали, наприклад, якусь сферу, галузь, ну, припустимо, ви вибираєте там інвестиційну діяльність. Напишете тему, там економічне врядування інвестиційною діяльністю в Україні. Перше, з чого ви маєте почати, перше, характеристика об'єкта економічного врядування, то ви маєте коротко написати, що таке інвестиційна діяльність. Можна взяти навіть із закону України, можна взяти з якогось положення, можна взяти з будь-якої літератури. Далі, після того, як ви, припустимо, пишете, що таке інвестиційна діяльність, ви маєте охарактеризувати, навести якісь основні показники, які показують ступінь або міру розвитку інвестиційної діяльності в Україні. Ну, наприклад, якщо ви хочете зосередитися там на іноземних інвестиціях, можна показати динаміку прямих інвестицій в Україну, динаміку прямих інвестицій з України. Можна взяти по країнах, можна взяти інвестиційну діяльність на прикладі не зовнішнього, а внутрішнього інвестування. Так, вибачаюсь, пауза на декілька хвилин, мушу відповісти на дзвінок. Так, вибачаюсь, продовжуємо ми. Отже, ви можете показати на не обов'язково там стан розвитку інвестиційної діяльності зовнішньої прямі, наприклад, інвестиції, а можна взяти капітальні інвестиції в Україні і подивитися динаміку капітальних інвестицій за джерелами фінансування, наприклад, взяти статистику з Державної служби статистики, взяти цифри, скільки було за рахунок державного бюджету, за рахунок іноземних інвесторів, за рахунок коштів фізичних і юридичних осіб, скільки було в Україні здійснено у гривнях капітальних інвестицій. Тобто ви формуєте певну таблицю, яка має містити цифри не менш ніж за трьохрічний період, мінімум 3 роки, і навести мінімум 3 показники. Далі ви маєте порахувати по цій таблиці показники динаміки, ті, які перед цим я вам розказувала, абсолютний приріст, темп зростання і темп приросту маєте порахувати. В якому саме форматі, пишуть мені запитання, має бути здана дана контрольна робота, який об'єм інформації має бути розкрито. Всю цю інформацію ми зможемо бачити в особистому дедлайн здачі. Так, теми можна ще раз переглянути в особистому кабінеті. Цей файл, який я вам показую, ви його або вже його завантажили, або його завантажать найближчим часом. Він є в особистому кабінеті. Дедлайн здачі, ви її привозите, коли у вас буде, якщо вона в очному форматі сесія, ви її привозите в роздрукованому вигляді. Обсяг який? До 15 сторінок. Якщо в нас є 5 пунктів у цій контрольній роботі, 5 пунктів, 15 сторінок, то ну, в середньому так 3 сторінки на 1 пункт може бути.
як розписувати, дуже там сильно, як курсові роботи, як дипломні не потрібно, має бути короткий аналіз. От таблиця – це, скажімо, півсторінки, і під таблицею по першому пункту на півсторінки може бути аналіз показників динаміки, тобто збільшення, зменшення, можна навести причини, за рахунок чого відбулося якесь певне збільшення або зменшення. Тепер про формат. Якщо в нас таки будуть у дистанційному форматі наші сесії, то тоді ви будете надсилати теж чи на електронну пошту, чи через особистий кабінет з тим викладачем, який вас буде приймати екзамен, який буде перевіряти цю роботу. Тобто формат зараз, поки ви його пишете, вордівський формат, документ Word, але чи ви його привозите роздруковане, чи пересилаєте через особистий кабінет, це буде видно ближче вже до нашої сесії. Дедлайн – це на сесію. Сесія, я знаю, в першого потоку десь у січні в кінці, ви другий потік, тобто у вас сесія, ну, напевно, десь у лютому, наскільки я розумію тоді. Так, я можу зразу питання в чаті не бачити, бо в мене чат закритий, тоді я відповідаю по мірі того, як я побачила запитання. Отже, перший пункт. Характеристика, припустимо, що таке інвестиційна діяльність, наводиться таблиця, у таблиці рахується або пишеться зразу результат розрахунку, абсолютний приріст, темп зростання, темп приросту. Під таблицею пишеться аналіз короткий, ну можна півсторінки, можна максимум сторінку навести аналіз, це якщо ви хочете ще показати причини, чому якесь явище змінилося. Далі йдемо. Наступний пункт – це цілі державної політики, економічна необхідність. Це іншими словами, чому держава має втручатися в якусь сесію 1-19 лютого, тому у вас часу достатньо є на підготовку цієї контрольної роботи. Напрями магістерських досліджень, як правило, теж у нас слухачі-заочники обирають на першій сесії, тому ви зможете протягом місяця-двох іще подумати над темою, що ви хочете проаналізувати, так, щоб ви її, цю тему, могли використати в майбутньому. Економічна необхідність державної політики. Отже, що це таке? Чому держава має втручатися в функціонування якоїсь певної сфери, галузі? Ось ці підстави для державного втручання, це якраз у нас є тема друга. Тема друга – мікроекономіка для аналізу публічної політики. Я вам буду детально розказувати про ці підстави для державного втручання, про ситуації неспроможності ринку. Це поки я 2.1 пункт випускаю. Пункт 2.2 – цілі державної політики. Ці цілі державної політики ви маєте взяти, бачите, в дужках, сформульовані в нормативно-правових актах, державних програмах, стратегіях, концепціях. Тобто, якщо це є, наприклад, закон України про інвестиційну діяльність, то зразу десь там на початку ви будете бачити мета там державного регулювання інвестиційної діяльності. Якщо це, наприклад, ваша тема по управлінню державними фінансами, то ви берете стратегію управління державними фінансами, і на початку стратегії є мета. Мета виписується із стратегії. Мета або цілі державної політики виписуються із стратегії, концепції, нормативно-правових актах. З прив'язкою, звідки ви виписали, згідно такої-то, наприклад, концепції. Так? Наступне, третє, суб'єкти економічного врядування. Суб'єкти економічного врядування – це, іншими словами, ті органи влади, які відповідають за якісь певні функції з економічного врядування, або стосовно формування політики, або стосовно реалізації політики, або стосовно моніторингу та контролю за реалізацією політики. Ви пишете орган. Я думаю, достатньо 3-4 органи написати. Буває, що в якійсь сфері це може бути всього один, і того буде достатньо. І виписуєте функції із відповідного якогось положення про орган влади, з нормативно-правового акту,
із статуту ви виписуєте ці цілі, функції, вірніше, функції по формуванню, реалізацію, по моніторингу. Що це за пункт 3.2? Коментар. Коментар по розподілу функцій. Ви маєте написати свою точку зору. Якщо ви берете з практики, з своєї практичної діяльності якийсь напрям, якусь сферу, то, напевно, що ви, як спеціаліст, володієте такою інформацією, можливо, якась функція якимись органами, міністерствами дублюється, можливо, якась функція є відсутньою, можливо, зарегульована ця сфера, дуже багато регуляторів. Або ви можете запропонувати, що навпаки якийсь має бути один мегарегулятор, то це все ви виписуєте в пункті 3.2, коментар до розподілу функцій. Наступний пункт номер 4. Міжнародні зобов'язання України щодо зміни економічної політики в обраній сфері. Зокрема, ви можете брати і сюди описувати, які положення, які параграфи, розділи, статті угоди про асоціацію між Україною та ЄС стосуються обраної сфери. Якщо їх буде дуже багато, то ви пишете, що там розділ такий-то стосується таких-то запитань. Або якщо, наприклад, ви не хочете брати угоду про асоціацію між Україною та ЄС, ви можете брати будь-які інші міжнародні договори, угоди, але не описувати це на 20 сторінок, достатньо півтори сторінки. І останнє, як саме важливе таке і висновок, проблеми економічного врядування в обраній сфері та пропозиції або шляхи їх вирішення. Вам треба на основі того всього написаного, на основі аналізу тенденцій, на основі аналізу функцій, описати якісь декілька проблем, які ви бачите у функціонуванні якоїсь певної сфери або виду діяльності, або якогось певного ринку. Описуєте ці проблеми. Виходячи з тих пунктів, які попередньо наведені, пункт 1, пункт 2 і пункт 3, і обов'язково пропозиції або шляхи вирішення цих проблем ви наводите. Оце ваша робота, яку ви маєте привести на лютий, якщо в нас буде очна сесія, або надіслати через особистий кабінет або електронну пошту викладача, це як уже ви будете мати домовленість із викладачем. Якщо є якісь запитання по цій контрольній, то задавайте. Якщо ні, думайте, поки я включаю наступну тему. Так, є запитання, можна? Давайте. Перше, підкажіть, будь ласка, чи є якісь приблизні шаблони для титулки, для цієї роботи? Тому а там я прогорнула швиденько, там є титулка. Я просто швидко прогорнула, не зосередилася. Окей, я зрозуміла. Наступне запитання. Там я побачила в темах паливно-енергетичний комплекс. Я можу брати тему нафтогазова діяльність? Звичайно. Нафтогазова діяльність як частина паливно-енергетичного комплексу. Можна окремо брати газову, можна окремо нафтову брати сферу. Тобто будь-яку частину, яку ви вважаєте за потрібну. Такий ще нюанс. Я, як ви казали, писатиму роботу по сфері своєї діяльності, я працюю в Нафтогазі. Тобто всі дані, які в мене будуть, я буду брати безпосередньо в компанії. І це 80, грубо кажучи, відсотків нафтогазової сфери в Україні, це є Нафтогаз. Якщо я представлю ці дані без решти 20 на ринку, це буде нормально чи необхідно? Ви пишете в дужках тоді. На базі, наприклад, Нафтогаз України, там як він правильно зараз називається, НАК чи не НАК Нафтогаз. Просто пишете на основі, на базі, на прикладі, ну от таким чином. Я пишу це в темі своєї роботи, правильно? Це в темі роботи, тому що це не охоплює, як ви вже казали самі, це повною мірою не охоплює весь ринок, так? Угу. Добре. І останнє запитання. Чи можливо таке, що якщо ви кажете, що теми не розподіляються, а якщо в групі, там, наприклад, буде якісь повтори по темі, це нічого страшного, це допускається? Ну, звичайно, що допускається, тільки у вас має текст відрізнятися, наповненість має відрізнятися. Якщо у вас наповненість відрізняється, то тоді і проблем не буде.
Як я постійно кажу, навіть коли у нас заочно-дистанційна форма навчання учиться, то одні й ті самі задачі, одні й ті самі ситуаційні вправи мають виконати десь приблизно 100 осіб. Не може бути навіть у двох осіб різних повністю однакові висновки, однаковий аналіз, всі крапки, коми, тире, один в один. Тому тема, якщо ви вибираєте, то вибираєте навіть одну і ту саму тему, але має бути різна наповненість. Я зрозуміла, дякую. Добре, зараз, поки я включаю, не можу знайти на одному комп'ютері той файл, який мені зараз потрібно, щоб презентацію включити. По попередній темі 1, чи є у вас якісь запитання в когось, чи все було зрозуміло? Якщо запитань немає, то є два варіанти, або все зрозуміло, або нічого не зрозуміло. То який тут варіант підходить? Скажіть, будь ласка, я зайшов у собі в кабінет, поки ще нема цього, те, що ви показували завдання. Ну, пізніше з'явиться. А я зараз зайду після того, як з вами завершу ще тему другу, то я зайду в дистанційний центр і уточню, тому що вчора ми їм надсилали, може вони не встигли ще розмістити, може сьогодні розмістять. У випадку, там, можна сьогодні надіслати через вашого куратора, через Марину Володимирівну, вам на потокову пошту. Так, ще є запитання, бачу, хтось у чаті щось питає. Але це, напевно, не до мене, у мене запитання зникли. Добре, якщо є, то озвучуйте запитання, якщо немає, то будемо далі йти. Якщо немає запитань, то наша тема друга – мікроекономічний аналіз стосується. Так, ще щось в чаті в мене є, але теж не показує. Добре, тоді озвучите в кінці, хто що ще не спитав. Мікроекономічний аналіз. Тобто нам зараз треба з вами розмежувати мікро, макроекономіка, аналітичний їхній рівень. Що аналізує, якщо говорити макроекономіка, то що це за наука або що вона аналізує? Вона аналізує економічну діяльність в цілому на рівні держави. І вона оперує такими узагальнюючими або агрегованими, їх називають показниками, як рівень інфляції, рівень безробіття, економічне зростання. Коли ви чуєте такі, наприклад, терміни, теж як платіжний баланс країни, це все буде макроекономіка. Мікроекономіка – це більш звужений рівень, вона вивчає економічну діяльність на рівні окремих економічних суб'єктів. На рівні окремих економічних суб'єктів, а саме, хто може в економічній теорії виступати економічним суб'єктом? Таких економічних суб'єктів є три типи. Це домогосподарства. Домогосподарства – це можна назвати, це є населення, але в класичному розумінні, в економічній теорії, домогосподарства – це одна особа або група осіб, які разом ведуть свою спільну діяльність, об'єднують свої доходи. Тобто класичним прикладом можна також сім'ю назвати. Якась певна сім'я, яка разом живе на якійсь одній певній території і здійснює якісь певні види діяльності. Домогосподарство, далі бізнес або підприємницький сектор і державний сектор. Це є основні економічні суб'єкти. Мікроекономіка вивчає економічну діяльність на рівні якраз на самому низовому, на рівні окремих економічних суб'єктів, показує, як вони взаємодіють на різних типах ринків. З чого виходять всі проблеми мікро-макроекономіки, взагалі економічної теорії? Є так звані два фундаментальні факти, які утворюють основу економічної теорії. По-перше, це всі економічні ресурси є обмеженими або рідкісними. Що ж таке економічні ресурси? Економічні ресурси – це земля, капітал, праця, підприємницький талант. Це всі природні, людські, вироблені ресурси, які люди використовують в процесі виробництва. Тобто ці економічні ресурси, ну, останнім часом теж до них додається такий ресурс, як інформація, і додають такий економічний ресурс, як час.
час як ресурс, який ви можете використовувати в альтернативних виробництвах, в альтернативних видах діяльності. Тобто всі ми розуміємо, що ці ресурси є обмеженими або рідкісними. Це перший факт. Другий – це те, що потреби суспільства є безмежні або малозадовольними. Тобто виникає постійно у будь-який момент часу, чи то на макрорівні, чи то на мікрорівні, виникає певний конфлікт і інтересів між цими економічними суб'єктами, і виникає потреба вибору якоїсь певної альтернативи. Ну, наприклад, на макрорівні держава не може за рахунок бюджетного фінансування профінансувати однаково всі свої функції. В кожен момент часу, кожного року повинна держава здійснювати вибір, який напрям своєї діяльності, яке міністерство, яке відомство більше профінансувати. Чому? Тому що не вистачає коштів на те, щоб всіх дофінансовувати більше і всіх фінансувати однаково. На мікрорівні теж можна пояснити на прикладі кожного з вас. Час є обмежений, ресурс праця також є обмежений. Можна працювати, наприклад, на якійсь роботі, яка знаходиться близько від вас, і отримувати меншу зарплату. Це якщо брати територіальну межі Києва, що є суттєво. А можна добиратися, наприклад, дуже далеко або за межі Києва, або в інший бік зовсім, витрачати багато часу на дорогу і отримувати більшу зарплату. Тобто в кожен момент часу ми маємо вибирати. Якусь альтернативу ми маємо прийняти, якоюсь альтернативою ми жертвуємо. До чого я довожу? Я веду до того, чому ми маємо аналізувати в мікроекономіці альтернативи. Ці альтернативи аналізуються при виробленні будь-якого варіанту політики. Може бути альтернатива статус-кво, тобто нічого не робити. При прийнятті якихось нормативно-правових актів, при внесенні якихось поправок до законів, постійно треба проводити аналіз альтернатив, а що буде, якщо. Або ми нічого не робимо, або ми щось зробимо, приймаємо якусь альтернативу, відповідно інші альтернативи ми жертвуємо. Тобто цей альтернативна вартість, ця концепція – це одна з базових концепцій у економічній теорії. Що ж таке альтернативна вартість? Альтернативна вартість можна розглядати з двох позицій. Якщо ми розглядаємо цю альтернативну вартість по ресурсах, то альтернативна вартість окремого ресурсу – це цінність для індивіда найкращої з втрачених альтернативних можливостей використання цього ресурсу. Тобто, приведу вам такий приклад. Припустимо, якийсь фермер володіє ділянкою землі. Він приймає рішення вирощувати там якісь продукти і продавати їх, вивозити, припустимо, на ринок. Що він втрачає, які альтернативи при цьому? Він втрачає, по-перше, альтернативу. Він міг свою працю як економічний ресурс запропонувати, наприклад, піти працювати в якийсь агрохолдинг, агрофірму, отримувати зарплату. По-перше, він гіпотетично втрачає цю суму заробітної плати, яку би він міг отримати. По-друге, цю землю, на якій він щось вирощує, цю ділянку землі, можна продати. Прийнявши рішення щось вирощувати і продавати, то теж гіпотетично втрачається можливість отримати зразу велику суму коштів за рахунок продажу ділянки цієї землі. Тобто альтернативна вартість ресурсу, ми оцінюємо, що він найбільше втрачає, прийнявши рішення вирощувати якісь там певну продукцію і продавати її. Якщо, наприклад, це вартість землі, якщо земельна ділянка дуже дорога, то це і буде альтернативною вартістю. Якщо розглядати далі, дивимося, альтернативна вартість благ. Благо – це що? Це товар або послуга, яка задовільняє потреби людей. То альтернативну вартість благ розглядають як суму явних і неявних витрат. Явні витрати ще називають бухгалтерськими витратами, тобто це є реальні витрати в готівковій або безготівковій формі, які необхідно здійснити на якихось певних ринках.
А неявні витрати – це ті ж самі втрачені можливості, це альтернативна вартість ресурсів. Ну, припустимо, якщо в когось, може, діти, знайомі, родичі навчаються на платній формі навчання, на стаціонарі, на денній формі навчання, що буде явними витратами? Явними витратами це буде плата за навчання, там, плата на дорогу за те, щоб добратися на це навчання, якщо купують підручники і так далі, посібний матеріал, це будуть явні витрати. Що ж буде неявними витратами? Припустимо, ця ж особа поступила на заочну форму навчання, але на безплатну форму. Вона могла піти працювати кудись, отримувати якусь заробітну плату і не сплачувати плату за навчання. То неявними витратами це буде, припустимо, та сума заробітної плати, яка б могла бути отримана, але не отримується. Чому ми маємо в економічній теорії оцінювати ці всі явні, неявні витрати? Тому що так має відбуватися правильно прийняття рішення в процесі економічного аналізу будь-якого рішення в публічній політиці. Треба все аналізувати, що ми надбаємо, що ми втрачаємо при такому рішенні. Які витрати прямі, які витрати непрямі або ці неявні. Тобто будь-які втрати ми маємо аналізувати і постаратися їх мінімізувати. Наступне. Наступний теж такий вихідний принцип або концепція у мікроекономіці – це є концепція, яка визначає раціонального учасника або раціонального індивіда. Принцип поведінки раціонального учасника. Що ж це за раціональний учасник? Це той, якому властивий сталий транзитивний порядок вподобань. Що значить транзитивний порядок вподобань? Зараз вам на дошці спробую пояснити. Транзитивний порядок вподобань – це, наприклад, якщо є. Зараз я пишу і дивлюсь, чи видно вам. Видно? Чи товстіше? Якщо є три альтернативи. Альтернатива А, альтернатива Б і альтернатива С, то транзитивний порядок вподобань означає, що якщо альтернатива А краща за Б, а Б краща за С, то транзитивність означає, що в кінцевому підсумку альтернатива А буде оцінюватися як краща за С. Але це не є основним принципом, який визначає раціонального учасника. Основний – це є саме другий, що раціональні учасники керуються особистою вигодою і намагаються її максимізувати. Тобто, коли ми оцінюємо якусь дію, якусь певну процедуру в публічній політиці або, якщо навіть стосовно якоїсь певної особи, дія або бездіяльність, то ми можемо продумати, чи раціональною є ця дія або бездіяльність на основі того, що в першу чергу будемо оцінювати, чи є у якійсь дії або бездіяльності мотив максимізації особистої вигоди. Чи є? Так, проаналізували. Ну, припустимо, є. Що далі тоді? А далі ми дивимося. Пункт номер 3. Всі агенти мають повну інформацію про своє становище. Що це значить? Чи якась певна дія або якась певна бездіяльність не буде за собою провокувати якихось негативних наслідків, наприклад, якісь штрафи, відповідальність адміністративного характеру, там догана, якщо це посадова особа, виговор і так далі. Тобто раціональний учасник мається на увазі, що буде тільки той, хто керується особистою вигодою, але володіє повною інформацією про своє становище. Так, наступне запитання, яке ми розглядаємо, це модель попиту і пропозиції, концепція еластичності попиту і пропозиції. Так, звук, будь ласка, виключаємо. На хвилину знову мушу виключитися, декілька хвилин. Мені треба відповісти теж на дзвінок з кафедри, вибачаю.
Отже, чому є теми попиту і пропозиції, еластичності попиту і пропозиції важливим? Вони є важливі з точки державного регулювання цін. Вони важливі і з точки зору того, як держава може впливати, як вона може обмежувати споживання якихось певних чи неякісних товарів, чи шкідливих товарів. Як держава може впливати з точки зору виробників і споживачів, якими методами, якими інструментами, механізмами і так далі. А концепція еластичності попиту і пропозиції, я так бачу, я вам дуже скорочену презентацію включила, зараз у мене на флешці більш довшої нема, тому я буду більше говорити, а повна це конспект лекції у вас вже він є в особистому кабінеті, в електронному підручнику. Чому важлива концепція еластичності попиту і пропозиції? Тому що на основі цього аналізу еластичності, тобто чутливості споживачів, виробників до зміни ціни, можна оцінити на майбутнє, наприклад, вплив підвищення ціни. Як вплине підвищення ціни, наприклад, на виробника? Чи у виробника збільшиться виручка, чи зменшиться виручка? Як вплине підвищення ціни або введення податків з точки зору оподаткування? Буде збільшуватися або зменшуватися податкове надходження до бюджету? Оці концепції еластичності попиту і пропозиції, коли ми їх будемо зараз з вами обговорювати, то вони частково дають відповідь на те, чи збільшиться, чи зменшиться виручка, наприклад, виробника в результаті зміни ціни, і як вплине, наприклад, оподаткування типу непрямого на надходження до бюджету. Починаємо з того, що таке попит. Отже, попит – це взагалі його можна одним словосполученням сказати, це є платоспроможна потреба. Платоспроможна потреба споживача – це не тільки те, що ви щось потребуєте, бажаєте купити, а маєте на це кошти. Звідки беруться взагалі дані, ось зараз вам наступний слайд покажу, тому що завжди або на лекції, або на практичній мене питають, звідки беруться цифри, то опереджаючи такі запитання, одразу відповідь. Наприклад, якесь там підприємство, певна частина ринку зацікавлені в тому, щоб знати, обстежити споживачів їхній попит. Ну, замовляється якесь певне там маркетингове дослідження, обстеження, і на основі ось цих уже обстежень формуються спочатку такі таблиці. П – це ціна, в таких таблицях обов'язково по попиту і пропозиції. QD – це обсяг попиту, QD. QS – це обсяг пропозицій. Тобто формується якесь певне таке дослідження, за якою ціною, скільки продукції будуть купувати споживачі і скільки готові за такою ціною надати, виробити продавці. Спочатку це у табличній формі можна представити. Можна перевести у вигляді функції, функції попиту, функції пропозиції. А можна представити у вигляді графіків, так як тут у вас показано, графік попиту – це де, що означає попит. Попит – це мається на увазі вся оцінка споживачем, як він буде здійснювати купівлю цього товару повністю, починаючи від нульової і аж до максимальної ціни. Тобто попит – це весь графік попиту, це вся сукупність комбінацій точок, ціна, кількість продукту. Коли говорять обсяг попиту, то це вже якась певна фіксована точка на графіку попиту. Наприклад, обсяг попиту – це є, ну, в цій таблиці, припустимо, 21. 21 обсяг попиту при ціні 1, там, 1 гривня чи 1 – це долар. 1 долар. Обсяг попиту – це якась певна точка. Чому графік попиту має такий вигляд, несхідний? Тому що з точки зору споживачів, чим менша ціна, тим більший обсяг попиту і навпаки, при інших рівних умовах. Це називається закон попиту. Що значить при інших рівних умовах? При інших рівних умовах припущення це вживається тоді, коли хочуть сказати, що крім ціни змінюватися нічого не буде, ніякий чинник крім ціни не змінюється. Це значить при інших рівних умовах.
Отже, попит, вигляд графіку попиту визначається дією закону попиту. Менша ціна, більший обсяг попиту і навпаки. Є так звані нецінові чинники попиту. Нецінові чинники попиту – це які приводять до кардинальної переоцінки споживачами бажання і здатності купити якийсь певний товар. Основними нецінновими чинниками попиту є смаки і вподобання споживачів. А що впливає на смаки і вподобання споживачів? На смаки і вподобання споживачів багато чинників дуже впливають. Це може бути мода, сезонність, реклама, це якісь можуть бути форс-мажорні обставини. Якщо згадаєте, хто з вас купував маски рік назад, то більшість з вас, хто не пов'язаний з медициною, то скаже, ніхто не купував маски. А якщо ми подивимося, як збільшився попит на маски медичні, на маски тканинні, на респіратори, порівняно починаючи з березня місяця, то це якраз відбувся вплив цього чинника смаки і вподобання споживачів. Наступний чинник – дохід, який вони можуть витрачати на придбання блага. Ну, відповідно, якщо дохід зростає в споживачів, вони можуть більше купувати якихось певних товарів. Але тут є теж певне «але». Тому що товари можуть бути віднесені до двох категорій. Є товари вищої категорії або більш якісні товари, які споживачі купують більше тоді, коли стають багатшими, і менше купують тоді, коли стають біднішими. Це якісь низькоякісні товари. І є товари нижчої категорії, це менш якісні, більш дешеві товари, які споживачі купують тоді, коли стають біднішими, і навпаки. Тобто, але цей поділ на товари вищої і нижчої категорії, він є дуже суб'єктивним. Тобто відносно кожного це може бути зовсім різна градація, різна шкала. Ціни на суміжні товари, тобто доповнюючі товари є або товари замінюючі. Ну, на прикладі громадського транспорту, комусь один і той самий маршрут можна проїхати на метро, на метрополітені, а можна проїхати на тролейбусі. Якщо ціна на метрополітен зросте, то відповідно попит на тролейбуси збільшиться, якщо нічого іншого там фактор часу не буде впливати. І якщо казати про ринковий попит, тобто про попит усіх споживачів на якомусь певному ринку, то на ринковий попит впливає кількість споживачів. Збільшується кількість споживачів, обсяг попиту збільшується. І навпаки. Також тут не написаний, тут випустився ще такий нецінновий чинник попиту, як очікування. Очікування зміни ціни в майбутньому. Що це значить? Ну, це значить, як можуть впливати або засоби масової інформації, або взагалі якісь інформаційні фейки, як можуть впливати на попит споживачів. Тобто, якщо вам сьогодні скажуть, що завтра кілограм гречки буде коштувати 100 гривень, то що відбудеться, що з попитом відбувається? Сьогодні все з магазинів буде розметано, навіть низькоякісна застаріла гречка. Тобто, очікування зміни ціни в майбутньому також суттєво впливають на попит. Тепер пропозиція. З боку попиту, ми маємо пам'ятати, виступає споживач, з боку пропозиції виступає виробник або продавець. Отже, пропозиція – це та кількість товару, яку виробники і продавці готові представити на ринку для продажу за певною ціною. За певною ціною. Для виробників, навпаки, чим більша ціна є, тим краще. Тому графік пропозиції і закон пропозиції є протилежними до закону попиту. От ми дивимося, що QS – це обсяг пропозиції. Якщо нульова ціна – нульовий, по мірі зростання ціни обсяг пропозиції зростає. Тобто закон пропозиції – це із збільшенням ціни збільшується обсяг пропозиції і навпаки. І тому вигляд графіку пропозиції є висхідний, він називається, йде вверх, висхідний нахил, збільшення ціни, збільшення пропозиції. Зміна ціни впливає, ви бачите з таблиці, тільки на зміну обсягу пропозиції, тобто буде відбуватися тільки переміщення по точках. А якщо змінюються, наприклад, як я вам уже по попиту казала, нецінові чинники,
Якщо попит збільшується, графік попиту пересувається в напрямку до цієї таблички, якщо попит збільшується, і в напрямку до осі Y, якщо попит зменшується. З пропозицією, якщо пропозиція збільшується, то в напрямку до таблиці паралельне переміщення графіку пропозиції, якщо пропозиція зменшується, в напрямку до осі Y, там, де позначено P. Які є нецінові чинники пропозиції? Тобто, що крім ціни, тобто ціна як вплине тільки на обсяг пропозиції, так і на обсяг попиту, а нецінновий чинник впливає на повністю переоцінку виробників і продавців, тобто на кардинальне переміщення графіку пропозиції. Це є технологія виробництва, яку використовують. Чи вона актуальна, чи технологія виробництва застаріла? Чим краща технологія, тим більший обсяг пропозиції. Зміна технології, наприклад, покращення, означає зменшення витрат виробництва і збільшення пропозиції, і навпаки. Ціни на фактори виробництва, тобто ціни на економічні ресурси. Збільшення цін приводить до зменшення пропозиції, і навпаки. Очікування зміни майбутніх цін. Ну, тут теж протилежно із споживачами, якщо виробники дізнаються, продавці, що завтра гречка буде 100 гривень, то вони можуть її до завтра приховати, тобто сьогодні обсяг пропозиції свій зменшити, щоб потім продати дорожче. Організація ринка, тобто чи ринок конкурентний, чи монопольний, також впливає. І податки, і субсидії. Податки і субсидії по-різному впливають. Податки, збільшення податків, зменшення обсягу пропозиції і навпаки надання якихось певних пільг, наприклад, у вигляді субсидій, дозволяє збільшити обсяг пропозиції і навпаки. Тепер рівновага. На ринку утворюється рівновага в точці перетину попиту і пропозиції. Тобто рівновага означає, що рішення виробників і продавців синхронізуються, скільки продукції виставить для продажу на ринок продавець, стільки все це буде розкуплено покупцями. Це є ідеальна модель. В реальній дійсності часто густо відбуваються відхилення від цієї ідеальної моделі, які приводять до певних, наприклад, наслідків. Ну, припустимо, якщо візьмемо з точки зору державного регулювання цін, я буду старатися на дошці не малювати, тому що погано я бачу видно. Всі графіки, які я зараз розказую, пояснюю, теж будуть у розширеному конспекті у вас. Тут, на жаль, я теж малювати не можу, буду просто так показувати. Ну, припустимо, якщо держава встановить на якомусь певному ринку ціну в $5, я думаю, у вас видно на осі Y, де є $5, так? До чого це приводить? Якщо встановлюється ціна вища за ринкову, то це робиться з метою стимулювання виробників і продавців якогось певного виду продукції, ну, наприклад, сільськогосподарських виробників, аграріїв. Якщо встановили ціну на ринку $5, то за таких умов ми дивимося в цю табличку P5, дивимось, обсяг попиту 9, обсяг пропозиції 25. Що відбувається на ринку? Відбувається формування надлишку продукції. Надлишок продукції 25 мінус 9 – це буде 16 одиниць продукції, якщо це в одиницях. 16 одиниць продукції, припустимо, надлишок. Тобто встановлення будь-якої ціни вище за рівноважну приводить до надлишків продукції. Далі, якщо встановлюється ціна нижче за рівноважну, наприклад, $1, дивимося в таблицю, обсяг попиту буде дорівнювати 21, тобто споживачі готові купити 21 одиницю продукції, а виробники готові продати тільки 5. Це дефіцит або нестача продукції. Теж 16 одиниць продукції не вистачає. Ну, якщо держава втручається так в ринкове ціноутворення, вона встановлює нижню, це називається стеля ціни, наприклад, $1. Якщо це буде стеля ціни, то це значить, що ціну вищу за $1 виробники і продавці не мають можливості поставити. Для чого це робиться? Це робиться навпаки для стимулювання споживачів,
або певних категорій споживачів, там, наприклад, якісь там соціальні сорти хліба і так далі. Тобто утворюється дефіцит продукції. А дефіцит продукції дуже часто приводить до появи тіньових ринків. Поява тіньових ринків, теж був такий приклад з життя, за часів прем'єрства Тимошенко були зафіксовані, я не пам'ятаю, десь 2005 або 2004 рік були зафіксовані ціни на бензин. До чого це привело? До того, що на всіх заправках писало, що бензину нема, бензину немає. Але якщо запропонувати ціну вищу, ніж та, яка була виставлена державою, одразу бензин з'являвся. Так, ідемо далі. Тепер по еластичності вам буду розказувати. На презентації цього немає. Концепція еластичності, попиту і пропозиції. Еластичність цінова означає чутливість споживача до зміни ціни якогось певного товару. В залежності від того, які це товари, споживачі можуть на зміну ціни реагувати більшою мірою або меншою мірою. А як визначається, чи еластичний попит за ціною, чи не еластичний? Порівнюють. Тобто є така формула, яка коефіцієнт позначається ЄД. Так, бачимо, вроді би видно. Еластичність попиту дорівнює. Щоб визначити, чи попит еластичний, чи не еластичний, треба поділити відсоток зміни обсягу попиту, відсоткова зміна обсягу попиту ділиться на відсоткову зміну ціни. Відсоткова зміна обсягу попиту ділиться на відсоткову зміну ціни. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб побачити, наскільки зміниться у відсотках обсяг попиту при зміні ціни на 1%. Якщо ціна змінюється на 1% у знаменнику, а обсяг попиту зміниться на 5%, то коефіцієнт буде рівний 5. 5 – це попит еластичний, це значить споживачі чутливі до зміни ціни. Якраз у випадку еластичного попиту зміна ціни і зміна виручки відбувається в протилежних напрямках. І якраз у випадку еластичного попиту оподаткування такого продукту, попит на який є високоеластичним, оподаткування такого продукту податком типу акцизного, то приводить до зменшення податкових надходжень або типу ПДВ. Відбувається зменшення податкових надходжень до бюджету. Додаткове оподаткування приведе до зменшення податкових надходжень. Тому що якщо попит еластичний, то споживачі дуже чутливі до зміни ціни. Якщо цей коефіцієнт менше одиниці, то попит називається нееластичний. Нееластичний попит з точки зору виробників і продавців означає, що зміна ціни і зміна виручки буде відбуватися в одному напрямку. І якщо попит на якусь певну продукцію не еластичний за ціною, то якщо вводити якийсь або додатковий податок типу непрямого, або збільшувати податок, наприклад, акцизний податок на цигарки, навіть якщо збільшувати, попит на цигарки є, як правило, не еластичний, то податкові надходження до бюджету можуть навіть збільшитися. Якщо попит може бути одинично еластичний, то це, по суті, нічого не значить. Це тільки показує те, що якщо там, наприклад, ціна змінюється на 1%, то обсяг попиту також на 1%. Але крім еластичності попиту за ціною, розглядаються такі показники, як еластичність попиту перехресна і еластичність попиту за доходом. Перехресна, наприклад, еластичність попиту показує, чи продукцію споживач для себе розглядає як замінники чи як доповнюючі один до одного. Еластичність попиту за доходом, всі ті формули будуть і інтерпретація у вашому конспекті лекції. Еластичність попиту за доходом буде показувати,
до якої категорії відносить споживач певний товар, чи до вищої категорії, чи до нижчої категорії. Так, наступне запитання, яке ми будемо теж швиденько проходити. Наскільки я пам'ятаю, в розкладі в нас до 11:20, чи ні? У когось є розклад перед собою? Як нам в розкладі заняття виставили? Зум-конференція до скількох? До 11:50. До 11:10? Якщо... 50. 11:50. Зум-конференція до 11:50. Так. А, тоді добре, бо я щось думала до 11:20. Ні-ні-ні, це дистанційний формат до 11:50. Конференція до 11:10. Зум-конференція, так, 11:10 кінець. Чудово, тоді ще встигаємо, може навіть і раніше закінчимо, може навіть в 11:30 будемо завершувати і будете, якщо за потреби, ще задавати запитання. Тому що, ну, коли в аудиторії йде спілкування, то це лекція зовсім інакше проходить. Я бачу реакцію кожного з вас, я бачу, що незрозуміло. Тут, коли йде монолог такий, в основному йде монолог, то дуже важко говорити багато годин підряд. Тому до 11:30, я думаю, ми маємо з вами справитися. Позитивний нормативний аналіз в процесі підготовки управлінських рішень. Чим цей аналіз є важливий? Тому що будь-який суспільний вибір, будь-яке політичне рішення, будь-який курс дій державної політики має бути зважений на основі таких кроків. Значить, перше, робиться позитивний аналіз, тобто аналіз ситуації, що відбувається. Аналіз за допомогою фактів, аналіз за допомогою якихось емпіричних даних, за допомогою вимірюваних результатів. Ось, наприклад, проводиться якісь там парламентські слухання стосовно того, чи збільшувати там акцизний податок на цигарки, чи не збільшувати. То в першу чергу експерти будуть проводити позитивний аналіз, тобто вони покажуть за допомогою цифр, що може відбутися в майбутньому, якщо там акцизний податок на цигарки підняти там на певну суму. Це буде позитивний аналіз. Наскільки, наприклад, зменшиться попит, чи попит не зменшиться, вони дадуть відповідь стосовно податкових надходжень, вони збільшаться прогнозовано, або вони не зміняться, або вони зменшаться. Про захворюваність вони можуть сказати, що в результаті, наприклад, підвищення акцизного податку на цигарки, там, в результаті збільшення ціни, там, через якусь певну кількість років може зменшитися захворюваність на якісь там захворювання, чи легеневі, чи серцево-судинні і так далі. Це все буде позитивний аналіз державної політики. Потім уже на основі цього позитивного аналізу буде прийматися... Будуть ставитися такі запитання, тобто буде здійснюватись нормативний аналіз, оцінка бажаності фактів. Тобто будуть обдумовувати, як потрібно це зробити, чи потрібно взагалі збільшувати акцизний податок на цигарки, чи не потрібно це робити, як це рішення відіб'ється на такій категорії населення, як малозабезпечені. Тобто буде відбуватися аналіз того, я бачу, дуже мені активно вже пишуть у чаті, що таки в 11:10 закінчується, а не в 11:50, в 11:10. Ну ми, скільки, щоб я вам все це розказала, стільки часу з вашого дозволу займу. Якщо це буде більше, ніж 11:10, то кому там потрібно відлучатися, то ви тоді виключайтеся, а хто захоче, то може тоді вже лекцію дослухати. Тобто нормативний аналіз – це буде прийматися рішення, потрібно це робити, як, наприклад, піднімати акцизний податок, чи не потрібно взагалі, які це буде мати соціальні наслідки і так далі. І потім буде прийматися певне якесь рішення в кінці на основі цих двох кроків аналізу. Наступне, перегортаю далі.
наступне питання. От якраз питання те, яке ви маєте описувати як пункт 2.1 у своїй контрольній роботі. Аналіз підстав для державного втручання в соціально-економічні процеси ситуації неспроможності ринку. Що таке в загальному неспроможність ринку? В деяких підручниках це називається провали ринку. Це така ситуація, коли ринок нерегульований, ринок без державного втручання, ринок без державного регулювання не може спрацювати ефективно. Тобто або не може встановити ціну, або не може правильний розподіл доходів у суспільстві забезпечити, коли не може врівноважити, здійснити таку рівновагу між попитом і пропозицією. Тобто все, яке відхилення провокує від умов ефективності, це буде все ситуація неспроможності ринку з огляду на економічні чинники. Будь-яка неспроможність ринку – це підстава для державного втручання. Тепер розбираємо кожну з цих ситуацій. Існування ринків з неповною конкуренцією. Що це за ринки з неповною конкуренцією? Взагалі є чотири основні моделі ринку. Це досконала або повна конкуренція, це є монополістична конкуренція, це є олігополія і це є чиста монополія. Чиста конкуренція або повна конкуренція, чим вона характеризується? Тим, що ресурси між галузями розподіляються максимально ефективно. На ринку досконалої або чистої конкуренції ціна встановлюється в результаті взаємодії виробників і споживачів. Настільки на цьому ринку велика кількість виробників, що кожен окремо з них ніякою мірою не має ринкової влади. А що ж таке ринкова влада? Ринкова влада – це здатність впливати на ціну. Тобто на ринку чистої або повної конкуренції з боку окремого виробника, продавця або споживача повністю відсутня ринкова влада, здатність впливати на ціну. На ринках досконалої конкуренції вхід і вихід з галузі є повністю вільними. Виробники не взаємодіють між собою. Тип продукції стандартизований або однорідний. Тобто це є найефективніша з економічної точки зору модель ринку. А всі інші – монополістична конкуренція, олігополія і монополія – вони вважаються менш ефективними. По-перше, тому що чим більше ми спускаємося до напрямку чистої монополії, тим буде більша ринкова влада, тим існує більша ймовірність якихось змов між виробниками, тобто якість може погіршуватися, існує вплив на ціну і провокує це все неефективний розподіл ресурсами. Тому держава має втручатися, якщо ринок є не повністю конкурентний. А випадок природних монополій, такий як тут, взагалі він є унікальним. Що таке є природна монополія? Це коли повністю якась одна фірма контролює так, запитання, що означає лекція «Дистанційний формат». Оце в нас іде Zoom-конференція, далі у вас написано «Лекція «Дистанційний формат». Це означає, що ви заходите в свій особистий кабінет, в електронну бібліотеку, знаходите ці лекції, які я вам почитала. Ну, наприклад, відкриєте цей розділ 2 «Мікроекономіка для аналізу державної політики». Відкриваєте цей розділ. Я вам як так саме основне тепер встигаю розказати. Більш детально дистанційний формат означає, що ви в цей час маєте читати той конспект лекції, який вам подано в електронному підручнику. Зрозуміло, що таке дистанційний формат? Зрозуміло, добре. Природна монополія – це коли одна якась фірма повністю контролює в територіальному вимірі якусь певну галузь. Ну, наприклад, це є «Київенерго», «Київгаз», «Київводоканал». Природна монополія з точки зору споживача означає, що або споживачі згоджуються з тією ціною, яку їм пропонує цей природний монополіст, або вони повинні повністю відмовитися від цієї продукції. Чим ще характеризується
стосується природна монополія, що тип продукції природної монополії є унікальним, в нього немає близьких замінників. Повністю вхід і вихід з галузі є заблокований. Повна ринкова влада, тобто повний контроль над ціною. Природна монополія може виникати у тих галузях, які мають певні обмеження технічного характеру, наприклад, як Укрзалізниця, в нас є природний монополіст, і можуть виникати внаслідок володіння якимись певними фірмами, так їх назвемо, якимись природними ресурсами, крім технології. Також зрозуміло, що держава має в такому випадку втручатися для того, щоб регулювати в першу чергу ціну і в другу чергу якість такої продукції. Існування суспільних благ. Тепер проговоримо про суспільні блага. Тут є наступний слайд, я перегортаю. Чому держава має втручатися у випадку існування суспільних благ? Тому що ніяка приватна фірма не буде такі суспільні блага постачати на ринок, тому що у приватної фірми основна зацікавленість – це максимізація прибутку, а у випадку з суспільними благами взагалі неможливо отримати ніякого прибутку. Чому? Тому що неможливо встановити правильну ціну і заставити споживачів сплачувати таку ціну. Тепер чому? Тому що суспільне благо – це благо, яке є неподільне між окремими споживачами. Благо неподільне, тобто воно одночасно надається всім споживачам, не якомусь кожному окремому з вас, а надається одразу всім. Наприклад, це є дороги загального користування, тротуари на вулицях міста. Не можна їх перекрити і дозволити комусь одному їздити, другому – ні. А в чому ж полягає неспроможність ринку, тобто чому ринок неспроможний? По-перше, що неможливо встановити ціну. Як можна встановити ціну, наприклад, на вуличне освітлення? Неможливо встановити ціну і неможливо, практично неможливо споживачів заставити заплатити за ту ціну. Тобто у випадку суспільних благ тут буде повний провал ринку, ринок зовсім не буде постачати такі блага. Як можна інтерпретувати, як можна визначити, чи благо є суспільним, чистим суспільним, чи воно є змішаним? Тому що у випадку змішаних благ уже приватний сектор може зайти в дану галузь. Визначається на основі таких характеристик, як, подивіться, будь ласка, виключність із споживання, невиключність із споживання, конкурентність у споживанні, неконкурентність у споживанні. Проводиться такий аналіз. По-перше, чи можна якомусь споживачеві заборонити користуватися якимось благом, якимось товаром? Чи можна? Так? А якщо можна, за допомогою чого? Ну, наприклад, чи можна комусь заборонити пройти, наприклад, парком Шевченка? Не можна, тому це є невиключне благо в споживанні. Далі, чи можна, наприклад, комусь заборонити зайти в метрополітен? Можна чи ні? Я думаю, ні. Ну, дивіться, можна як? Треба аналізувати з цієї точки зору, що хто заплатив, то зайшов, а хто не заплатив, того ж не пропустять, так? Тобто, якщо вже розглядати метрополітен, то це є благо виключне із споживання, а виключається за допомогою цінового механізму. Або є якісь там пільгові категорії, які користуються безкоштовно, або це якщо на загальних підставах, якщо ви заплатили, ви користуєтесь, не заплатили, ви не користуєтесь. Це є виключність або невиключність із споживання. Так, ага, ще пише коронавірус. А як визначити, хто з коронавірусом, кого не запускати в метрополітен, а кого запускати? Як це визначити? Поміряти температуру. Поміряти температуру. Добре, можна і так зробити, але якщо комусь дуже кудись уже треба їхати, може збити температуру.
Замінування, стан сп'яніння, правильно. Замінування і стан сп'яніння – це також можна виключити із споживання. Можна поміряти температуру, і якщо покаже, що підвищена температура, також можна не запустити. Добре. А тепер дивимося на другу таку властивість, яка називається неконкурентність у споживанні. Тобто поняття конкуренції ми зараз відкидаємо, забуваємо його. Конкурентність або неконкурентність у споживанні означає, чи треба якісь здійснити додаткові витрати на обслуговування кожного наступного споживача. Якщо на обслуговування кожного наступного споживача до певного моменту, повторююсь, тому що в кожного блага може наступити цей момент, ну, по-різному. Якщо витрати на обслуговування додаткового споживача є нульовими, то це називається неконкурентність у споживанні. От подивіться, будь ласка, можна зараз простежити, нещодавно в Умані що відбувалося? Посіди? Масовий наплив туристів, ми їх так назвемо. За звичайних умов в Умані там була, наприклад, якась певна кількість охоронців громадського порядку, енна кількість, так? І незалежно від того, чи до когось там родичі приїжджали в Умань, чи приїжджали якісь там внутрішні туристи, ось ця кількість поліцейських, вона не змінювалася. Тобто до певного моменту приєднання додаткової кількості туристів не впливали на вартість охорони громадського порядку. Але коли дуже відбувається, наприклад, великий наплив туристів у цьому випадку, то необхідно було залучати достатньо велику кількість поліцейських, тобто витрати зростали. Це що значить? Це значить, що до певного часу X охорона громадського порядку або поліція до певного моменту – це є благо неконкурентне в споживанні. Але настання якоїсь певної події, починаючи з певної кількості споживачів N, це благо стає переобтяженим. Тобто це є чисте суспільне благо переобтяжене. Може бути не переобтяжене, якщо кількість споживачів зовсім не впливає на витрати обслуговування, а може бути переобтяжене. Я бачу, час у нас іде, тому будемо переходити до, повертаємось назад сюди. До існування суспільних благ, в принципі, я вам все розказала, чому держава має втручатися, тому що неспроможний ринок встановити ціну і не буде забезпечувати такі блага на для нас, як споживачів. Далі йде існування зовнішніх ефектів. Існування зовнішніх ефектів, що ж це таке? Ну, може, теж ви десь колись навчались на економічних спеціальностях, то ці зовнішні ефекти ще називалися такий термін, мені він менш подобається, екстерналії. По суті, зовнішні ефекти – це є вигоди або втрати якоїсь сторонньої особи, від повністю теж їй сторонніх осіб. Якщо їх розглядати, як можуть бути вони позитивними, можуть бути вони негативними. Позитивний зовнішній ефект або позитивний вплив – це, умовно кажучи, коли вам хтось щось принесе повністю безкоштовно, повністю якийсь стороння до вас особа, ви отримаєте якесь благо або послугу безкоштовно і не роблячи ніяких навіть фізичних зусиль і витрат. Це є позитивний зовнішній ефект. Або, наприклад, на випадку фірми якоїсь пояснити, це сусідство, припустимо, якогось садівника, фермера з пасікою. Пасічник отримає що? Він отримує пряму вигоду в тому, що йому не треба перевозити вулики, а фермер отримує вищу урожайність за рахунок того, що бджоли будуть запилювати його фруктові дерева. Це є позитивний зовнішній ефект. Негативний зовнішній ефект – це навпаки, це є негативний вплив якихось повністю сторонніх учасників ринку
причому це несе якісь втрати або морального характеру, або фізичного, або матеріального плану. Але ці витрати ніхто вам не компенсує. Ну, дуже простий такий банальний приклад. Хто не є палієм і не любить пасивне паління? Ось пасивне паління – це є прямий приклад негативного зовнішнього ефекту. Тобто в результаті пасивного паління в когось із ваших сусідів може бути напад астми, в когось може бути якась алергія, і я сумніваюся, що компенсують тому, хто в результаті вашого паління постраждав. Тобто у випадку таких зовнішніх ефектів держава має втручатися також. Якщо це негативний зовнішній ефект, то можуть бути якісь цінові обмеження, якесь оподаткування. Чому має держава втручатися? Тому що теж відбувається відхилення від ефективної ціни і від ефективного обсягу благ. Тепер на завершення ще. Асиметричний розподіл інформації. Це, зокрема, ризик і невизначеність, але це також означає, що якась одна сторона може бути краще поінформована, ніж інша. Асиметричний розподіл інформації – це може також означати ризик здійснення якогось певного виду діяльності. Наприклад, не кожен з вас довіряє зараз гроші банкам, недержавним пенсійним фондам, тому що існує певний ризик і невизначеність. Оце неспроможність з огляду на соціальні чинники. Що це означає? Зараз повертаюсь до слайду. Що ринок сам по собі неспроможний забезпечити справедливий розподіл доходів в суспільстві. І як держава має втручатися? Наприклад, встановлення мінімальної заробітної плати, мінімальної пенсії, максимальної пенсії, встановлення якихось певних соціальних пільг і соціальних гарантій, які ринок не буде сам встановлювати. Третій пункт – неспроможність з огляду на моральні чинники – означає, що певні товари та послуги в суспільстві можуть бути розцінені як або достойні, або недостойні. Ну, наприклад, норми безпеки руху на транспорті, вакцинація від інфекційних захворювань – це є достойні блага, які держава деколи навіть має заставляти споживача споживати всупереч вподобанням споживачів. Тобто достойне благо – це якесь благо, яке оцінюється, що воно приносить якусь певну соціальну користь в суспільстві. Недостойні блага – це, наприклад, наркотики, тютюн, алкоголь, зброя, які держава може або повністю заборонити виробництво, продаж, або обмежувати. Ну, приклад у нас обмежень – це заборона продажу алкоголю і тютюну особам до 18 років, заборона на продаж алкогольних напоїв, нічні години і так далі. Це є неспроможність ринку з огляду на моральні чинники, коли якісь певні блага можуть бути віднесені або до достойних, які треба нав'язувати споживачам, або недостойні, які треба обмежувати споживання. І остання неспроможність з огляду на політичні чинники – це якщо ринок без регулятора неспроможний, наприклад, спрацювати зовсім. Якщо це стосується, припустимо, екологічної складової, то сам по собі ринок не буде ні здійснювати ніякі заміри викидів шкідливих речовин, забруднюючих речовин. Це має бути державний якийсь регулятор, державний орган. Оце нарешті я вже завершила. Основне, що я вам хотіла сказати, я вам сказала. По дистанційному формату ще раз вам нагадую, що це ви зараз можете зайти в цей час, коли у вас написано дистанційний формат, в систему дистанційного навчання, в особистий кабінет, відкрити ці лекції, бо це були більш звужені, а ви їх можете почитати ширше. Є консультаційний форум, можете через цей консультаційний форум задавати запитання. Ну, це не значить, що я в режимі онлайн їх буду відповідати, тому що я зараз від комп'ютера відходжу і буду біля комп'ютера десь тільки після обіду. Як тільки я бачу, що поступили запитання, то я їх відповідаю. Не одразу, це не є спілкування
таке, як онлайн. Хочуть за них. Тепер, чи є ще якісь до мене запитання? Немає. Якщо запитань немає, то будемо продовжувати з вами в суботу. Там у вас стоїть викладач Соколова, але вона звільнилася, то буду я у вас читати теж макроекономіку. Тому до суботи, якщо ще надумаєте якісь запитання, то задавайте, будь ласка. Скажіть, будь ласка, в бібліотеці є безпосередньо підручник економічне врятування, а на нашому безпосередньо мене цікавить дана лекція, чи є вона? Є. Презентація. Презентації цієї немає, там є розширений конспект лекцій. Чи вам треба і скорочену презентацію? Важно, якщо не важно. Тому що вся основна інформація супер. Ну, тоді буду просити ще те, щоб додавали цю презентацію, але її можуть додати там десь не як в основний розділ, можуть якийсь підпункт там ставити, як додаткові матеріали до вивчення. Тому що змінювати цей електронний посібник важко, там воно вже сформатовано все, а як якісь додаткові матеріали для вивчення, може бути з'явитися папка, і тоді буде ця лекція. Дякую. Вам також тоді всім дякую. Якщо запитань немає, то тоді до суботи, до побачення. Думайте, будуть запитання, звертайтеся. Дякую, до побачення.